35 лавок для прибудинкових територій отримала Олександрівка – селище міського типу. Раніше мешканці селища ставили їх самотужки. Хто на що здатний. Тепер нові лавки від громадської ініціативи «Наш регіон» прикрасили подвір'я 15 багатоквартирних будинків. Хорошо, і з фахом приваритися на свінку можна, значить, таке. А то вон бревна лежали у нас вместо сидіння. Очень удобно и красиво, и я думаю, что большое спасибо тому, кто это все организовал. Мешканці Олександрівки мають активну життєву позицію. Щороку змагаються за звання кращого будинку та подвір'я. Створюють шедеври з підручного матеріалу, прикрашають під'їзди та прибудинкові території. Бюджет та можливості місцевих органів влади замалі, тому мешканці цінують увагу та підтримку, яку вони мають від громадської ініціативи. Сьогоднішнє участь в житті Олександрівщини коснулась каждого. Это и детские площадки, которые были построены благодаря ему. Это и освещение населенных пунктов. Это и те лавочки, которые вот мы сейчас стоим возле них, где жители нашого поселка можуть посидіти. Представники громадської ініціативи «Наш регіон» кажуть, що опікуватимуться проблемами Олександрівки та Олександрівського району і надалі.